хотілося б побачити це та почути власними вушками наживо. А може щось нам забарбанити? Ми зараз? Прямо можна, зараз. Прямо зараз. Я вже готова, щоб почути цю дивовижну мелодію зараз, від одну парубків. Секунду. Ти вже так кажеш, ти образ, так образ, бачите, образ. Потрібно обов'язково налаштуватися. Образ, хлопці вдягають окуляри. І то виглядає, так, скажу, дуже симпатично. Мені, барабани просто не перевершені з такими різними візерунками. Да, это дарбука. Так, а восточний інструмент. Звідки привезений? Это восточний інструмент із Єгипта. От, родина Єгипет. На вазу так. Ещё называют его думбек. Да, ну, говорят, думбек – форма кубка, да, ну, если на вазу, так на вазу. У Павла нам не видно, але в нього вот, теж, бачите, тут такий видно. Величенький є барабан. Этот барабан называется джембе, родина его Африка. Здесь у нас на Украине уже он очень популярный, особенно в Киеве, в Харькове и других городах. А ще у вас є тарілка? Да, ще є тарілка. Тобто будете так делать? Он, она помогает так немножко в работе. Клас. Все, давайте, хлопці. Сейчас, одну секунду. А, там ще слухати його прив'язувати потрібно, бо він може піти, барабан.